19:45. Возвращаюсь домой в Киев после работы. Поднимаюсь по подъему, увидел, что первая и вторая полоса правые заняты в связи с тем, что произошла авария, стояли машины. Я ехал своей в левой полосе. В этот момент я увидел в зеркало заднего вида, что машина ДАФ летит с превышающей скоростью, чем еду я. Ударила меня в левую сторону моей машины. В результате того, что асфальт и дождь, мою машину развернула. Машина ДАФ меня бьет второй раз и протягивает, пока не остановилась. Я понимаю так, что в этот момент движение было ограничено, но на момент моей аварии полиции не было, потому что та авария была, так сказать, они переградили дорогу и фактически создали, может, даже аварийную ситуацию, я не могу сказать. Полиция должна разбираться в этом вопросе. Вчора, 13 жовтня, на 197-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Дожанський сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох легковиків та одної вантажівки. На щастя, ніхто з учасників дорожнього руху не постраждав, а автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Після огляду місця події було складено відповідні адмінматеріали. Нагадуємо, що з 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а у разі їх відсутності – ближнє світло фар. Шановні водії, поліція Лубенщини закликає всіх учасників дорожнього руху дотримуватися безпечної поведінки на дорогах, дотримуватися дистанції та пам'ятати про швидкісний режим.